Дорога церква Божа, давайте ми ще коротко звершимо молитву за слово, яке буде перед нами. Дорогий Господь, я прошу Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим зараз був посеред нас. Ти був, Господь, в цьому слові, Ти відкривав в наші серця, Ти змінював нас, преображав во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорога церква Божа, сідайте, будь ласка. Я радий всіх вас вітати на цьому місці. Так чудово, що ми можемо в цей день зібратись в нашому храмі, в такі ще останні, знаєте, такі теплі осінні дні. І я хотів би сьогодні говорити слово. І взагалі, про що ми будемо сьогодні говорити? Про те, що ми живемо з вами в такий час можливостей, як фінансових, так і міграційних. Ну, ми маємо змогу зараз подорожувати, ми можемо зараз змінювати своє місце проживання. Перед нами відкрито дуже багато кордонів, не дивлячись навіть на якісь там ковід-обмеження, ми можемо поїхати кудись в Європу, можемо поїхати в ті ж самі Штати. І чим далі, тим більше цих можливостей у нас з'являється. І навіть наша країна, вона поступово перетворюється на таке мультикультурне середовище. Проте, незважаючи на ці всі можливості, ми прагнемо тільки одного – знайти або мати свій дім. Дім – це те місце, куди ми хочемо повернутися. Це там, де відчуття нашого затишку, безпеки та спокою. Проте не у всіх він є, або навіть у тих, у кого він є, не завжди можна відчути те, про що я тільки що сказав. Але незважаючи на це, кожного разу, коли ми з кимось знайомимось, ми задаємо одне з таких питань. А ти звідки? І це насправді дуже гарне запитання, адже дуже важливо знати, а де мій справжній дім і куди я прийду після земного життя. І проповідь так і називається «А ти звідки?». Давайте ми просто повернемось один до одного і запитаємо свого сусіда «А ти звідки?». Ну і відповідайте «А звідки ж ви?». Не обов'язково казати адресу проживання, просто скажіть місто. Я думаю, що не дуже часто ми можемо в церкві запитати саме це запитання. Все ж таки, а ти звідки? І це дуже цікаво. Приблизно в 2017 році трапилась була одна подія. Ми з моїм братом, а також нашими дружинами поїхали взимку, це був якраз грудень, в Білорусь. Там у нас була зустріч молодіжних лідерів з країн, з російськомовних країн. Це і СНГ, Прибалтика, Україна, і всі там, де розуміють російську мову. І так цікаво, що ми їхали тоді на автомобілі, доїхали до кордону, ми нормально пройшли наш контрольний пункт, і вже в'їхали в таку зону, яку я чомусь раніше не знав, що вона така існує, яка називається буферна зона. Тобто, коли ти покидаєш зону України, і тобі вже пограничник ставить, так скажемо, штамп про те, що ти виїжджаєш, виявляється, там ще є така дорога приблизно в 1,5-2 кілометри, щоб доїхати до контрольного пункту вже Республіки Білорусь. І так трапилося, що ми їдемо, і якраз ми знімаємо на камеру те, що ми зараз їхали, якраз приїхали в український пункт, зараз от скоро в'їжджаємо в Білорусь, так класно. І я пам'ятаю, я ще знімаю, і дивлюсь, на обочині стоїть повністю згорівше авто. І я ще так знімаю і кажу, дивно, як тут ще можна авто своє спалити? І я тільки нажимаю стоп камери своєї, і в нас хтось врізається ззаду. І ми розуміємо, що ми попадаємо в ДТП. І після того, як ми вже зупинились, трошки оговтались, дивимося, а хто ж в нас в'їхав? І це був білорус. Тобто в нейтральних водах наш український автомобіль, в який в'їжджає білоруський автомобіль з білорусом, який був за кермом. І у нас тут таке логічне питання. А до кого звертатись? В українську страхову? В білоруську страхову. Хто буде судитися з ним? Хто буде судитися з нами? Що взагалі нам робити? Де викликати взагалі? До кого звертатися, якщо ця земля нікому не підпорядкована? І, слава Богу, я не знаю, чому. Ми коли вийшли всі четверо, то до нас одразу підбіг водій, який в нас різався і сказав, що я вам все покрию, все буде добре. Чи то він перелякався, що в нас було четверо, а він один?
чи то просто він дійсно був дуже добродушний, але я хотів би віддати належне, що той білорус, він дійсно, коли ми вже перетнули кордон з Білорусю, то він заплатив, якби відшкодував той збиток, який зробив нам тоді. І так цікаво, що я спіймав себе на думці про те, що я як християнин, я допускаю в нашому духовному житті час від часу також таку певну зону, яку ми назвемо буферною зоною між світом і Богом. І однак проблема в тому полягає, що в духовному світі її насправді не існує. Тому що ми знаємо, що є тільки цей світ і є Царство Боже. І з одного боку, якщо так ми подивимося, то оця буферна зона, вона існує тільки в нашій голові. Тільки ми собі постійно знаходимо якесь оправдання, щоб якось наші якісь вчинки можна було оправдати тим, що ми десь трошечки там відступили від Бога, тому ми так стали десь такі в проміжок. І я себе зловив на цій думці. І знаєте, насправді, сам більша проблема в тому, що в духовному світі цієї буферної зоні насправді не існує. Ти або з одного боку, або з іншого. І коли тобі здається, що ти посередині, то насправді ти вже скотився на неправильний бік. Взагалі, бути посередині – це коли я йду на компроміс з гріхом, але при цьому все ще відвідую церкву, можливо, навіть ще й служу. І з однієї сторони я начебто розумію, що правильно, а з іншої – не всі мої пріоритети направлені в сторону Бога. І сьогодні ми розберемося з тим, як не застрягнути в цьому стані, і в цьому нам допоможуть відповіді на три запитання. І перше питання, на яке я хотів би, щоб ми могли дати відповідь – «Де мій дім?». В Слові Божому прошу вас відкрити Івана, 18 розділ, 36 вірш. Євангеліє від Івана, 18 розділ, 36 вірш. До речі, у кого є додаток «Біблія» на телефоні, неважливо, чи це Android, чи iPhone, від, так скажемо, студії YouVersion, то там вже є план, який називається «Доступно про Бога і Біблію». Тобто це наставництво нуль, яке є в нашій церкві. І ви можете так проходити зі своїм другом, навіть якщо в нього буде тільки просто в телефоні оцей додаток «Біблія». Тому це дуже корисно. Скажемо, на правах реклами, сказав вам. В Слові Божому написано, Ісус відповів, «Царство моє не від світу цього. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Це було спілкування Ісуса з Пилатом. Коли б Ісуса були вже схопили, і коли спочатку там пересвященники над ним влаштовували суд, потім вони вже віддали його Пилату, Пилат спочатку подумав, що Ісус Христос претендував на те, щоб бути царем. Ну, бо юдеї так казали, що він прийшов на цю землю того, щоб нарешті очолити Ізраїль і війною взяти правління. І він тому і запитував у Ісуса і хотів запитати, так, чи ти хочеш бути царем тут в Юдеї, чи ти хочеш на Римську імперію піти, куди, що ж ти хочеш взагалі зробити? А Ісус йому каже, що моє царство не від світу цього. Ісус, стоячи перед Пилатом, він дав зрозуміти три основні речі. Перше – це те, що є тільки два доми. І перше – це небесне царство, а друге – це царство світу. Царство світу – це взагалі, так скажемо, наше середовище, наше гріховне середовище, де панує в основному гріх. І тому Бог, і тому Ісус, він тоді сказав, що я не хочу бути царем оцього гріховного світу, тому що моє царство насправді небесне. Друге – це те, що дав знати, це у Ісуса також був вибір. Представте собі, у Ісуса насправді був вибір, що сказати Пилату. Якщо Ісус тоді казав, що якби я не хотів би, щоб мене схопили, то прибічники мої б не видали б вам ніколи мене юдеєм. Але знаєте, що Ісуса не цікавило, що тут на землі. Його цікавило все ж таки його основна мета. І третя річ, основна така, це те, що у Ісуса була чітка і безкомпромісна позиція. Відмотаючи історію, 3 роки назад, коли Ісус взагалі починав збирати учнів, коли Він почав проповідувати, почав служити, представте собі, якщо Ісус, знаючи, які можна було б отримувати
позитивні речі світу. Що Ісус, по суті, він міг би стати царем всього. Він знав, як можна було стати царем Юдеї. Я думаю, що він навіть знав, як можна було стати царем всього світу. І в нього було аж 3 роки, за які він міг підняти своє військо, свою якусь підпільну організацію. І якщо була б така можливість, він би так, мені здається, дуже просто за 3 роки якраз все захопив би. Але Ісус не йшов на компроміс. Ісус, знаючи про те, звідки він так вибудував свої пріоритети, і щоб піти на жертву, він одразу знав, що буде такий час, і він знав, що я віддам себе на жертву, я буду помирати за людей. І тепер кожен, хто є в цьому залі, і взагалі кожна людина на землі, тепер має шанс на спасіння, має шанс на зцілення, шанс на звільнення, шанс на нове життя тут, на землі, і шанс отримати небесне громадянство і стати громадянином небес. І я хотів би сказати таку важливу думку, що є тільки Царство Боже і Царство світу, а буферної зони не існує. І де твій дім, вирішуєш ти сам. І це все повністю добровільно. Є тільки Царство Боже і Царство світу, а буферної зони не існує. І де твій дім, вирішуєш ти сам. Взагалі, царство світу або цей світ, він може здаватись для нас чимось привабливим. Якби цей світ не був би привабливим, то в нас не стояла б така ділема, або не був би такий вибір, бо ми б, очевидно, казали б, ну окей, тоді ми одразу вибираємо царство Боже. Але насправді цей світ, він нам здається чимось привабливим. Проте кінець у цього світу лише один – це страждання. А обираючи царство небесне своїм домом, ми ніколи не програємо. Адже Бог приготував для нас справжній дім на небесах, місце, в якому не буде болю і не буде страждань. В Слові Божому в відкритті або об'явленні 21 розділ з 3 по 4 вірш написано: «І почув я голос із престолу, гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося». Дорога Церква Божа, нас на небесах очікує прекрасний дім, де не буде страждань, не буде болю, де ми нарешті зможемо видихнути, пройшовши це випробування на цій землі. І у нас трапилась була одна така цікава історія. Це був, якщо я не помиляюсь, 2011 рік. Це вперше, коли ми з батьками кудись поїхали за кордон відпочивати. Це був Ізраїль, свята земля. Це для мене був такий дуже визначний момент. Я дуже сильно переживав, не міг спати ночами, тому що думав, а вдруг зараз буде вознесіння, і я не зможу полетіти туди. Для мене, коротше, це був дуже важливий момент, прям дуже важливий. І тут ми вже приїхали в аеропорт, я досі пам'ятаю, що це був термінал F, ми всі такі переживаємо. І не тільки наша сім'я, тоді також ще і служителі поїхали з нашої церкви, наші друзі. І я пам'ятаю, ми вже все, заходимо, показали наші білети, в нас взяли наш багаж, після чого ми полетіли туди. Ми вже полетіли в Ізраїль, ми були там, і ми зіткнулися з однією проблемою. Те, що тоді Україна ще не була на такій, так скажемо, міжнародній арені. Вона була тоді невідома. І часто, коли були якісь іноземці, вони питали, а ти звідки? Ми такі, Україна. Вони такі, Україна. Росія? Ми кажемо, ні, це Україна, це інша держава. І вони такі, ага, ну це десь там Білораша, да? Десь Білорусь. Ні, центр Європи, там є така, ну хорошо. Вони так покивали головою і знали, що якби не знали толком, звідки ми. Зараз, звичайно, ситуація змінилася. І тоді ми з хлопцями, нас тоді поїхало, так скажемо, декілька схожих до мого віку, тоді поїхав мій брат, мій друг Славік, і ми якось одного разу вирішили собі, що ми хочемо зробити класну репутацію для України. І ми вирішили, якщо ми зробимо, точніше, щось хороше, і нас запитають, звідки ви, ми скажемо, ми з України. А якщо ми зробимо щось погане, ми скажемо, ми з Росії.
І це так дуже було цікаво. І знаєте, я потім, я якось недавно згадуючи цю ситуацію, взагалі цю історію, я спіймав себе на такій думці. Замість того, щоб бути достойним українцем в будь-якій ситуації, ми вже наперед собі задали такий варіант, що ми будемо робити щось неправильно. І так часто ми йдемо на якийсь такий схожий компроміс в нашому духовному житті. З однієї сторони, да, ми можемо знати, що наше, на небесах наш дім, але деколи ми готові його проміняти заради того, що подумають або скажуть про нас люди. Яку нам репутацію, як нам буде вважатися, нам зроблять. Так само можливо проміняти наше небесне громадянство на якусь роботу, гроші, думку людей або якусь тимчасову земну насолоду. І так цікаво, що у Ісуса було безліч варіантів, як уникнути страждань на землі. Проте Він настільки сильно нас полюбив, що свідомо обрав страждання, біль та смерть, щоб ти і я мали шанс на прощення та можливість обрати своїм домом небеса. Бог приготував для нас дім на небесах, і Він чекає на тебе і мене. Але питання лише в тому, що обереш ти і я. Цей вибір у нас буде завжди. Завжди, доки ми живемо на цій землі. Але так чудово, що Бог вже приготував для нас небеса. Так чудово, що у нас буде дуже класне місце, куди ми можемо прийти і куди ми направляємось. Небеса. Ті, що манять, і ті, що чекають на нас. Давайте прославимо нашого Господа за те, що Він приготував таке чудове місце для нас. Друге питання, на яке нам потрібно відповісти, це з ким я йду? З ким я йду? Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 9 розділ, з 28 по 36 вірш. Євангеліє від Луки, 9 розділ, з 28 по 36 вірші. Там написано, через 8 днів після цих слів він взяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, тобто про Ісуса, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та Бог мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові, «Наставнику, добре нам тут бути, поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєвий, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповнила їх. Вони ж злякалися, як ті увійшли в хмару. І почувся голос з хмари, який промовляв, «Це мій син вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали нікому в ті дні, нічого не розповідали про те, що побачили. Я хотів би сказати таке невеличке відкриття, бачучи це просто в цьому тексті. Від того, з ким я йду, залежить, куди я прийду. І це дуже-дуже важливо. Від того, з ким я йду, залежить, куди я прийду. Якщо ти будеш іти з Божими людьми, то до Бога і прийдеш. А в інакшому випадку можна залишитись тут. І так цікаво, що учні, в них також був варіант не піти з Христом. Представте собі, вони тоді пройшли великий шлях, вони були втомлені. І тут ще приходить до них Ісус і каже, ну, в общем-то, хто там, Петро, Яків, Іван, значить, ви троє, ідіть за мною на оцю гору. Вони піднімалися, це був два варіанти, яка це була гора. Один з варіантів – це гора Фавор, де було преображення. Я не пам'ятаю, яка точно там висота, але туди треба було підніматися точно декілька годин. І представте собі, у них був варіант такий, або залишитися тут і відпочити, або піти за Ісусом, бо Ісус хоче десь помолитися, і вони думають, окей, ми все ж таки, не дивлячись ні на що, ми вибираємо, що ми до кінця будемо йти за Ісусом. І так цікаво, якщо вони тоді не пішли б, то вони ніколи б не пережили б таку зустріч з Богом Отцем.
І я хотів би сказати, що багато важливих зустрічей в нашому житті відбудеться після того, як ми підемо за Божими людьми. Багато Божих чудес будуть відбуватися в нашому житті, коли ми будемо слідувати за Божими людьми. Я пам'ятаю, коли, знову ж таки, той самий Ізраїль, там було не без пригод, був момент, коли ми вилітали. Ми були в аеропорту, ми, знову ж таки, здали багаж, і ми пішли перевірятися в пограничної служби, тобто паспортний контроль. І перед ним тебе там перевіряють, чи ти нічого себе не проводиш, після чого тобі ставлять штамп тобі в паспорт, або просто перевіряють паспорт і кажуть, що все, можеш сідати на літак. Я до цього думав, що оті всі дядьки і тітки, які сидять перед моніторами екранів, де, знаєте, оця лента, вона проводиться, я думав, що вони просто втикають, і вони не дивляться, що там взагалі відбувається. Ну, по їхньому виразі обличчя, принаймні, я так думав. І тут виявляється, що я кладу свою куртку, свої особисті речі, разом там ще, здається, мої батьки поклали речі, і вони проходять, я чекаю, як вони вийдуть з цього рентгенівського апарату, і дивлюся, як лице пограничника просто дуже сильно змінилося. Він аж привстав і почав вдивлятися в монітор. І думаю, що ж там таке? Виїжджає, наші речі виїжджають, він починає копирсатися в наших речах і дістає мою куртку. І представте собі, він в моїй куртці в кармані, от в цьому, знаходить дві гільзи. Тобто, представте собі, у мене знаходить дві гільзи. І я розумію, що, походу, я приїхав. Це була моя остання, мабуть, подорож, і далі буде тільки погано. І він дістає і питає, що це. І маленька предісторія. Ця курточка, куртка, вона мені перепала в спадок від мого старшого брата Саша. Якби я можу трошечки мати виправдання. Колись ми були на Жулянах, там, де авіаційний музей, там ми були на виставці, яка була інсценування Другої світової війни. І там якраз актори, вони стріляли з автоматів, але холостими. І тоді ж, якби, це було давно, пам'ятаєш, це 2011 рік, а він поклав тоді ще десь, мабуть, був 2010, може 9-й, там 8-й. І він просто взяв цю гільзу і поклав собі в карман. І пару років він носив там. Потім я ще носив якийсь час. До того моменту, поки я не приїхав з ними в аеропорт. І так сталося, що саме в цей момент біля мене стояв батько. І пограничник каже, все, йдемо в кімнату, ви приїхали. І тут якраз включився мій батько, каже, та ні, каже, ну подумайте, ну пропустіть. І почав дуже сильно вмовляти пограничника, щоб він нас пропустив далі. Пограничник каже, ви уявляєте, якщо ви попадете з цим в Ізраїль, вас посадять на 5 років. І ми тільки кажемо, да, все розуміємо. І, ну, в общем-то, ви знаєте мого батька, і я думаю, що ви знаєте, що він може вмовити пограничника, щоб мене не арештовували. І він тоді все ж таки вмовився і каже, окей, візьміть їх і викиньте перед входом от в аеропорт, в цю зону, там, де перевіряють. Викинь, пройдіть і все. І ми тоді видихнули, пройшли, сіли в літак. І, слава Богу, ми приїхали, більше мене не ловили. І таких ситуацій зі мною не було. Але була ситуація з моїм другом вже в самому Ізраїлі. Якби, я тепер розумію, що батьки не хочуть їздити дітьми. Бо це, я тільки згадую, скільки головняка ми взагалі робили для своїх батьків. І ми там з другом йшли, ми якраз приїхали в Єрусалим, приїхали до Стіни Плачу. І там, коли щоб ми тоді взагалі вперше побачили, що такі воєнні люди, коли воєнні люди ходять з автоматами, і для нас це було тоді так дуже дивно. А для них це норма, тому що вони завжди в стані війни живуть. І навіть, щоб підійти до Стіни Плачу, для того, щоб не було там ніякого теракту, у них стоїть блокпост. І в мене друг, він дуже сильно любить ножі. І він так само в Ізраїль привіз собою ніж з України. І він йде такий з ним, я кажу, слухай, викинь його. Викинь, тебе не пропустять. Вони зараз тебе ще поліцію викличуть і щось зроблять. Він каже, та ні, та все нормально буде. Я кажу, серйозно, я кажу, ось бачиш канаву? Кажу, викинь в неї, там стічні води. Він каже, та ні, ну а зараз хтось там підбере, щось там зробить і мене ще посадять. Я кажу, да що завгодно, поламай його, ну що-небудь, кажу, тобі не можна з ножем іти туди. Він каже, ні, я все-таки спробую домовитись. Ну окей, він приходить, пропускають перших людей, другий, і він дістає цей ніж і одразу каже, я з ножем. Ви бачили б цілиця солдатів, які там стояли?
І вони такі беруть і кажуть, як це ти, Сим, хочеш пройти туди? Каже, да ні, да це там то-сьо. І вони кажуть, ну все, це зброя, ми викликаємо поліцію, зараз тебе будуть сажати. І якби не пастор Юра Цивілюк, якби не пастор Юра, ми вже знали б, що таке ізраїльська в'язниця. Але він, при тому всьому, що пастор Юра, я знаю, що не ідеально розмовляє англійською, але він тоді, навіть на англійською мовою, зміг вмовити. Він почав говорити, що ні, да це там то, да це не можна цим вбити. Він каже, як може? Каже, дивіться, яке там лезо. Звісно, можна не вбити. Він каже, да ні, да ви не розумієте, це хороший хлопець, ми туристи, ми там все, да ми віруючі, да ми прийшли помолитися, да ми там... І уявляєте собі? Він каже, ну окей, я заберу цей ніж, можете проходити. І слава Богу, нас тоді пропустили, і ми змогли далі відвідувати, так скажемо, всі туристичні зони Єрусалиму і в цілому Ізраїлю. І що ще хотів би взагалі цю історію сказати? Про те, що як важливо, щоб з нами були правильні люди. З нами можуть траплятися будь-які ситуації. З нами можуть траплятися будь-які лажі, навіть про які ми не пам'ятаємо, так як я не пам'ятав про свої гільзи. Але якщо разом з нами знаходяться Божі люди, вони зможуть допомогти нам пройти будь-яку складну ситуацію. Вони зможуть з нами бути і підтримати, можливо, якісь складнощі, можливо, щось підсказати, можливо, просто дати якусь мудру пораду. І це дуже важливо для нас. Якщо я не буду йти з християнами, якщо я не буду йти з церквою, то як я зможу дійти до Царства Божого, якщо моє оточення йде в іншу сторону? А я вам дам відповідь – ніяк. Тільки, можливо, хіба що, якщо це чудо буде, і вам сам Христос явиться, і ви покаєтесь, і зміниться так ваше життя. Але оточення, воно дуже сильно впливає на нас. Світське оточення, взагалі, яке оточення цього світу – це людина або компанія людей, які спонукають нас до гріха, можуть сіяти сумніви у вірі, або віддаляють нас від Бога. І я не хочу сказати, що нам потрібно ізолюватися в церкві, ізолюватися от взагалі від всіх невіруючих людей, зачинитися тут і чекати, поки прийде Христос, щоб зберегти оцю святість. Ні, я хочу сказати, що ми маємо проаналізувати себе і чесно відповісти на питання, хто на мене впливає більше, Божі люди чи світські? Хто на мене впливає більше? Яке оточення впливає на мене більше? І я навіть не кажу зараз про якісь професійні навички наші. Я кажу про наш світогляд, про нашу віру, про наші принципи. Хто на нас більше всього впливає? І тому я хотів би запитати, а за ким ти слідуєш? Хто твій духовний лідер? Якщо ти думаєш, що зможеш іти сам, то помиляєшся. З тобою йти буде або Бог, або диявол. Якщо з тобою не буде Бога, то пусте місце довго не затримається. Обов'язково прийде диявол, щоб тобі щось нав'язати. Тому якщо ти думаєш, що зможеш йти сам, то помиляєшся, з тобою буде йти Бог або диявол. Труднощі на землі проходять усі люди. Абсолютно всі. Якщо, можливо, вам хтось сказав, що християни не проходять труднощі, знаєте, це брехня. Всі проходять труднощі. Або, можливо, я поганий християнин, тому що я точно проходжу труднощі. Не знаю, ви проходите труднощі в своєму житті? От можна підняти руку, от хто проходить? Клас! А всі інші або соромляться, або брешуть. От. Я вам так скажу, що дійсно всі проходять труднощі. Але з дияволом вони можуть стати для нас тут на землі пеклом. І ми дійсно можемо жити в пеклі, але тут на землі. Але з Богом ці труднощі для нас стануть благословенням. Так як Сідрах, Місах і Авдінаго, коли їх були кинули до розжареної печі, коли їх, по суті, кинули в пекло, але вони не зрадили своїм принципам, своїм стосунками з Богом, то разом з ними тоді в печі стояв Бог, і Він захистив їх. І тоді ця піч стала для них благословенням. І навіть сам Бог тоді був посеред них. Сам Бог допомагав їм настільки сильно, що у них навіть не було запаху диму на їхньому одязі. Так само в нашому житті тут. Ми можемо проходити багато складних випробувань. Але якщо разом з нами буде Бог, будуть Божі люди, то знаєте, всі ці випробування, вони стануть для нас благословенням. І я хотів би зачитати ще одне Слово Божого. Це «Дії святих апостолів», 2 розділ, 14 вірш. «Дії святих апостолів», 2 розділ, 14 вірш. «А Петро,
Ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські, мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відомо. Прислухайтесь до моїх слів». Я хотів поділитися з вами відкриттям. Коли я казав, що Ісус брав нагору, коли брав нагору учнів, тоді вони слідували за Христом. Учні, вони йшли за своїм духовним лідером. А саме тут, коли вже відбулася ця подія, коли Петро з учнями, коли з апостолами вони стали і почали говорити до народу, це вже відбулося після того, як на них зійшов Дух Святий. І саме цікаво, що після того моменту вони вже стали духовними лідерами. Ісус вознісся на небо, вони залишились. Але вони вже не йшли за Ісусом прямо тут на землі. Вони вже брали людей, яким служили. Вони вже самі ставали духовними лідерами. І дві речі тут такі важливі, що усім нам дійсно потрібен духовний лідер. А друге, це те, що ми маємо ставати духовними лідерами. Можна задатися питанням: ну окей, я ж не пастор, я не диякон і не планую навіть ними ставати. То як я взагалі можу бути духовним лідером для когось? І звісно, так, можливо, ти ніколи не станеш пастором. Це дійсно може так бути. Але все рівно ти можеш нести Євангелія невіруючим. Але все рівно ти можеш бути духовним лідером у своїй сім'ї, у своїй школі, у своєму класі. Ти можеш бути духовним лідером на своїй роботі. Можеш бути духовним лідером в будь-якому з інших служінь. Ти можеш бути там духовним лідером. Але є один важливий аспект. Це те, що Ісус, будучи на землі, Він виховував тут учнів і робив з них духовних лідерів. Так і церква сьогодні, маючи владу від Бога, вона виховує духовних лідерів. Ось чому нам дуже важливо бути в церкві, бути один з одному, бути з служителями, з Божими людьми. І я пам'ятаю своє життя, ми от в цьому році організовували підлітковий табір. У нас було близько 200 підлітків, і разом з служителями у нас було 243 людини. Це був дуже класний час, дуже класний табір. Це був другий табір, коли я був директором. Звичайно, підготовка в цьому році була дуже складною, і я дуже сильно вдячний всій своїй команді, всім, хто брали участь, тому що за місяць підготувати такий табір дуже складно, але з Божою допомогою ми впорались. Але це зараз я вам так кажу, як директор табору. Приблизно років 7 назад я також був в таборі. І взагалі в мене, так скажемо, ріст в таборі в мене був дуже великий. Перший раз в молодіжний табір, особливо в Моцфавор, у 2010 році, я приїхав як відпочиваючий. Потім я приїхав як левіт. Потім я приїхав як ведучий і вели ми програму. Після чого я вже був, помічником директора, був, знову ж таки, вів програму, десь там допомагав в якійсь адміністративній частині. І я вам скажу так, мені було дуже комфортно з моїм пастором. Тоді це був пастор Саша, і це було прям дуже класно. І я тоді слідував за ним, і дуже багато речей я у нього вчився. І навіть коли ми були в команді, організовували, я деколи собі допускав таку думку. Думаю, окей, ми так багато працюємо, а от директор так мало всього робить. От як було б класно бути директором? Забігаючи наперед, після того, як став директором, я хотів сказати, що як класно бути в команді, коли є людина, на яку можна все повісити, всю відповідальність, і в нього буде боліти за все голова. І пройшов час, і Бог дав мені таку можливість, і я став директором табору, для того, щоб організовувати це. І багато ситуацій, в яких ти абсолютно не знаєш, як діяти. Пройшов час, коли мені вже треба було знайти за кимось, а коли я була остання людина, яка залишалась в таборі, знаєте, от з духовним найвищим статусом, до якої приходили з найсильнішими, так скажемо, проблемами і з найважчими запитаннями. Але Бог дає таку можливість кожному з нас. І от в цьому таборі, наприклад, одна ситуація. Мені телефонують, в мене був тоді якраз полдник, і от тоді їли, і мені хтось телефонує і каже: коротше, тут в шостому корпусі, в такій-то кімнаті, там якийсь махач, бійка. Там б'ються, підлітки, там кричать, розносять. І ми там так розмалювали цю картину, наче я прийду туди, там буде калюжа крові, розбиті стіни, я не знаю, буде палати той корпус. Підлітки часто так тобі можуть розмалювати всю ситуацію. І я приходжу туди,
Заходжу в кімнату, вже все заспокоїлось. Сидить хлопчина, один з підлітків, він сидить на ліжку. І бачу, він плаче. Я до нього сідаю і починаю в нього запитувати, кажу, що сталося? Він каже, він не хотів мені спочатку говорити, але потім я розговорив його. Він каже, тут така ситуація, каже, був, каже, я побився, хай це буде з Андрієм. Я кажу, окей, а чого ти побився з Андрієм? Каже, ну, він лежав на ліжку, і ми з хлопцями почали його спихувати з ліжка. Після чого, ну, і він ж такий, ну, плаче, прям, я такий, слухай, ну, окей. Каже, ми почали його скидувати, каже, ну, він наче сміявся спочатку, а потім сказав, що відстаньте. Ну, ми думаємо, ну, все одно сміється, ну, що так. І потім він пихнув мене, я почав пихати його і почав з ним битися. Я кажу, окей, а чого ти плачеш? Каже, а потім я розстроївся. І я з ним говорив хвилин 10, і я тільки на 10-ту хвилину збагнув, що я говорю не з тим, кого образили, а той, хто, по суті, і винуватить цієї події. І я ж думаю, так, що ж робити, що ж робити? І думаю, Боже, підскажи, от, як же ж тут вирішиться? І я починаю з ним розмовляти. Окей, хорошо, як тобі, ну, як можемо вирішити цю ситуацію? Давай, от, і починаю його виводити на чисту воду. І ми з ним дійшли до того, що він має вибачитися. Я йому кажу, хорошо. Давай так, або ти зараз виходиш з кімнати і йдеш до хлопчика, якого ти образив, або він заходить сюди. Що ти вибираєш? Він каже, не знаю. Кажу, ну давай, треба щось обрати. Каже, я не знаю. Кажу, хорошо, давай так. У мене є дві руки, права і ліва. І я собі загадав, якщо права рука, він виходить. Якщо ліва, то значить обіжений має зайти і тоді цей вибачиться. І я ховаю за собою руки і кажу, окей, вибирай, що ти хочеш. Він каже, права рука. Я кажу, все. Давай, шуруй, вибачайся. Після чого він пішов, вибачився. Вони так класно поговорили, обнялись. Я їм кажу, пацани, ну давайте так, щоб наступного разу без цього, без бійок. Кажу, ну нормально поговорю. Кажу, все, ми поняли, окей, хорошо. Після того бійок не було. І що я хотів би сказати дуже такого важливого в цьому, що мене дуже сильно це торкає? Це те, що я усвідомив, що йти за кимось набагато легше, ніж вести за собою людей. Проте Бог, знаючи це, що легше йти за комусь. Він послав Духа Святого, який допомагає нам долати труднощі. Як учні сповнились Духом Святим і отримували силу, так і ми маємо змогу бути сповненими Духом Святим і отримати силу, яка допоможе вести людей. І ми отримаємо набагато більше радості від того, коли є духовними лідерами для когось. Тому це дуже важливий аспект. Хто мій духовний лідер і за ким я слідую? А друге – це кого я веду за собою, для кого я служу. І третє питання, на яке ми відповідаємо, це вже останнє питання. Що я вибираю? Що я вибираю? Я хотів би поділитися також відкриттям, яке записано в Слово Боже в посланні від Якова, 4 розділ, 4 вірш. Якова 4.4. І там написані такі слова. Хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать через те й говорить. Бог горним противиться, а покірним дає благодать. Я спочатку, прочитавши це Слово Боже, я думаю, та ну, як таке може бути? Тобто, якщо я якось товаришую з світом, то одразу стаю ворогом Божим. І як це так? Якщо Бог, типу, мене любить, то як це за якийсь невеличкий промах? Це означає, що він, значить, стає злим. І, я не знаю, там, дивлячись на мене, каже, ах ти, скотиняка, що, хочеш з світом дружити? Ну все, там, гори в пеклі, або на тобі муки, на тобі хвороби. От я щось прочитав, особливо ці слова, те, що адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. І я вам скажу, я декілька днів ходив в роздумах і думаю, ну як таке може бути? От як? Після чого я просто відчув, як Дух Святий всередині мене просто проговорив і сказав, а ти подивись взагалі, що значить слово ворог? І взагалі, що значить світ? І от я зайшов і подивився. І тому я хотів би сказати вам два таких відкриття, які я отримав з цього місця писання. Перше – це те, що дружити зі світом – це не дружити з невіруючими людьми.
Це дружити з світськими принципами і стати таким, як світські люди, щоб не було видно різниці. Це перша сторона. А друга – це те, що ворог Божий. Я думав, що ворог Божий – це означає, що Бог стає, починає з тобою воювати. І потім, коли я прочитав значення слова «ворог», я зрозумів, що ворог Божий – це той, хто починає воювати проти когось. Тобто ворог Божий – це той, це, наприклад, я, коли починаю воювати з Богом. І це дуже велика різниця. Не Бог зі мною воює, а я воюю з Богом. І причиною цьому стає наша гордість та егоїзм. А проявляється в тому, коли ми наші земні пріоритети ставимо вище Божих. Починаємо йти на компроміс з гріхом заради якихось тимчасових насолод, думки людей, не знаю, вищої зарплати, можливо, якихось таких речей. І це для мене схоже тоді, коли у мене було служіння, але я і у мене була робота. І в якийсь момент моя робота стала більш високооплачуєма. І в цей момент моє служіння починає ставати для мене проблемою. Не робота, яка забирає час від служіння, а служіння, яке забирає час від роботи. Так само домашка спокон віків була в четвер в 7 вечора. Але якесь нове захоплення, нова робота, та ж сама, раптом для тебе починає ставати домашка, яка завжди була в 7 вечора, вона починає ставати для тебе проблемою. І з цього починається наша ворожнеча проти Бога. Або з'являється компанія людей, з якими можна чудово провести час, дозволити собі там випити, закрити, і тоді Божі принципи стають для нас проблемою, тому що вони не дозволяють нам робити те чи інше. Або ми дозволяємо друзям і близьким пліткувати, а потім ти вже сам пліткуєш. Починаєш дозволяти гріх у стосунках, і раптом служителі, які хочуть допомогти, стають для тебе проблемою. Чого ви лізете? Да я сам такий, я хочу сам обирати, я це й не треба мені, я знаю всю церковну дисципліну, я знаю, як треба, як правильно. Не лізьте. А до цього все було нормально. І питання в тому, що не Бог відвертається від нас. Ми в першу чергу відвертаємося від Бога. Ми в першу чергу відходимо в сторону. Ми в першу чергу в собі в голові поставляємо проблему Бога. Тому що Бог для нас стає проблемою. І тому я хотів би сказати, що не Бог воює з тобою, а ти воюєш проти Бога. І це не дає йому можливості втрутитися у твоє життя і проявлятися через тебе. Ось яка справжня загроза дружби зі світом. І один з останніх моїх прикладів – це те, що я завжди любив, коли ти спілкуєшся з іноземцем. Це взагалі для мене було дуже класно, особливо англійська. Я не скажу, що я дуже класно знаю англійську, але для мене це був прям дуже важливий аспект. Ти можеш спілкуватися, і іноземець, коли з тобою спілкується, то ти одразу розумієш, що в ньому щось відрізняється. Здавалось би, ви говорите на одні ті ж самі теми, але в нього менталітет, його якісь принципи життя, вони інші, вони інакші. І це дозволяло мені постійно розвиватися в чомусь, постійно якось змінювати свою, там, коригувати точку зору. І мені це цікавило. Мені було цікавий цей менталітет. І якщо невіруючі люди, спілкуючись з тобою, не відчувають, що ти чимось відрізняєшся, не відчувають любові твоєї, любові Божої, то прийшов час задуматись, куди я прямую і де мій дім. Якщо невіруючі люди, спілкуючись з тобою, не відчувають, що ти чимось відрізняєшся, не відчувають любові твоєї, любові Божої, то прийшов час задуматись, куди я прямую і де мій дім. Мене тільки один раз в житті порівняли з Ісусом Христом. От представте, була така ситуація. Я пам'ятаю, приходжу в університеті, я пам'ятаю, що це була, значить, пара англійської мови. Я заходжу в аудиторію, і мені одногрупниця така каже: «О, Савочка! Ти так рідко являєшся, як Христос народу». Я думаю, так, ну, з одної сторони, порівняння з Христом, а з іншої, якби, те, що рідко являюсь. І думаю, ну, ладно, хоча б з чогось, але треба починати. Навіть уже хоча б з таких порівнянь. І
в Петра, 2 розділ, з 11 по 12 вірш написано. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. Мати добру поведінку серед язичників, щоб через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Можна група прославлення, будь ласка, на сцену? Хотів би сказати ще одне невеличке відкриття. Не неси чиєсь Євангелія, будь Євангелія. Не неси то, що тобі хтось сказав, що там просто хтось десь в церкві, десь якось там написано. Головна наша задача як християн – це не просто нести чиєсь Євангеліє, це бути Євангелієм там, де ми є. Бути Євангелієм на тому місці, де Бог поставив нас. Щоб люди бачили, звідки ти і куди прямуєш. Що у тобі щось відрізняється. Бачили твої добрі діла, Божу любов через тебе. І я декілька днів назад, можливо тиждень назад, я виставив фотографію одну в Інстаграмі останню. До речі, хто хоче, може підписатись. І хто зараз сидить в Інстаграмі, зайдіть на мою сторінку, подивіться. Це для вас буде наглядний приклад. Я вистав фотографію, де я і ще 3 моїх друга, 3 служителі, 3 брата. Ми просто стоїмо поруч, бо в нас була зустріч. Ми якраз говорили про таку зустріч, яка має бути серед російськомовних служителів, молодіжних служителів церков. Ми якраз це обговорювали. Я виставив її, і на наступний день мені в Телеграмі один з пастирів помісної церкви, Женя Будай, присилає цю фотографію і текст, який було під нею. І я потім його запитав, кажу, Женя, чи можна я використаю цю історію, кажу, бо вона дуже сильно мене надихнула. Він каже, да, звичайно, тому з його згоди я хотів би зачитати. Історія про Юру. Із історії. Лихі 90-ті начало. Це були 92-94 роки. На одному із київських районів лихачила компанія, і Юра Кавун був одним із. В какой-то период Юра перестал быть как все. Начал говорить о Боге, церкви, покаянии. Остальные довольно жестко прикалывались над ним, предлагая Юре прелести греховной жизни. Но Юра оказался стойким. Годами позже у меня было преступление. Юра знал о происшедшем. Потом мой розыск, покаяние и добровольный приход в милицию. Помню, как за пару дней перед тюрьмой захожу в метро и вижу Юру. Подхожу и говорю, брат Юра, приветствую тебя любовью Иисуса Христа. Каково было его удивление и радость одновременно. Женя, братик, слава Богу, сказал Юра. Пригласил меня к ним на свидетельство. Потом годы тюрьмы. Кстати, Юра как-то мне передал кирзовые ботинки, которые весь срок, 9 лет, не износились. Конечно, после мы с ним снова встретились. Так уж получилось, что из компании более 90% процентов, кто умер, кого убили. Остались мы с Юрой. Юра – это добрый пример веры, как придя к Богу свидетельствовать остальным, кто еще остался. Как знать, может, кто и покается. Передавай ему от меня привет. Давайте мы піднімемось. Як класно, коли про нас можуть написати таку історію. Коли ми для когось послужили, коли ми змогли посіяти якесь насіння і бути доброю новиною, бути Євангелією для нашої компанії, де, можливо, нас не признають, можливо, ми знаємо, що нас відвернеться. Але потім трапляються такі історії. І сьогодні ми з вами говорили про те, де мій дім? Про те, що наш дім – небеса. І ми туди з вами прямуємо. Я пам'ятаю історію, як на похоронах моєї бабусі моя тітка, яка догледіла вже до самої смерті мою бабусю, вона розповідала історію. Як буквально за день до смерті вона спала в кімнаті разом з бабусею і каже, я прокидаюсь вночі від того, що бабуся сидить на ліжку. І вона щось прихорашується. І вона каже, мамо, каже, лягайте спати, що ви робите? І бабуся відповідає, доню, за мною йде Ісус. І я готуюсь
повернутися додому. Я планую, точніше, готуюся до небес. Після того вона лягла, і на наступний день вона вже відійшла у вічність. Всі ми прямуємо в небо, але деколи так важко туди дійти. І три висновки, які я хотів зробити стосовно цієї проповіді. Перше – це прийми рішення. Кожного ранку нагадувати собі у молитві, де твій справжній дім. Друге – це йти по життю разом із Богом і Божими людьми. І третє – жити так, щоб люди бачили, що ти не від світу цього, що ти відрізняєшся, що твій дім в небесах. Я хотів би, щоб ми зараз разом з вами заспівали ще раз цю пісню. Небеса, маняти ждуть мене. Це те місце, куди ми прямуємо. Те місце, яке Ісус підготовує для нас. Давайте ми поклонимося зараз в роздумах про місце, куди ми йдемо. Yeah.
церква, я хотів би, щоб помогли звершити одну молитву. Молитву, щоб Бог допоміг нам з честю пройти земне життя і дійти до небес, до нашого дому. Як писав апостол Павел, доброю боротьбою я боровся, шлях скінчив і віру зберіг. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти для нас приготував небеса. За те, що ми можемо, Господь, мати такий прекрасний дім для себе. Дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно полюбив нас. Боже, я прошу Тебе, в цьому непростому житті, житті на землі, будучи в різному оточенні, Господь, деколи дуже складно пам'ятати про те, що нас очікує на небі. Складно виставляти якісь пріоритети, і ми деколи забуваємо про це. Я прошу Тебе, щоб Ти кожного дня нам нагадував, який прекрасний дім нас очікує. Про те, щоб, Господь, ми могли дійти до цього дому з честю, прийти перед Твоє святе лице після цього життя, і Ти міг нас обійняти і запросити в свою оселю. Боже, я благословляю кожного. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І наостанок хотів би сказати, якщо наш дім небеса, то це має бути єдине місце, куди ми прямуємо. Давайте прославимо нашого Господа. І ще одна молитва, яку я хотів би звершити. Я хотів би помолитися за тих людей, які вперше прийшли на таке служіння, або, можливо, ви не вперше, і ви хотіли покаятися. Можливо, ви були в церкві давно, або ви дійшли, і ви також хотіли покаятися. Я хотів вам сказати сьогодні добру новину. Якщо ви відчуваєте цей тягар гріха, відчуваєте, що вам щось не дає можливості зазирнути і стати повноправним громадянином неба, те, що гріх вкрався в ваше життя, і він розрушає все, розрушає вашу сім'ю, ваші відносини, можливо, вашу роботу. Знаєте, Бог так сильно полюбив цей світ. Він так сильно полюбив тебе і мене, що 2000 років назад Ісус Христос помер на хресті, щоб ми мали прощення сьогодні, щоб ми могли сьогодні прийти і через покаяння до Нього отримати прописку на небесах. Прямо, щоб сьогодні, після покаяння, ми змогли відпустити весь цей груз, те, що нас тягне назад. Тому якщо це відкликається в вашому серці, я прошу вас, підійдіть, будь ласка, сюди, до сцени. І ми звершимо з вами молитву покаяння. Де б ви не стояли, в залі, на балконі, можливо, ви в малому залі, проходьте наперед. Сьогодні прийшов час спасіння. Сьогодні час покаяння. Сьогодні ви можете змінити своє життя. Сьогодні може це кардинально змінитися у вас. Тому я запрошую. Ми ще трохи почекаємо. Можливо, ви десь затримуєтесь, але я прошу, хай цей вибір сьогодні, він буде найважливішим для вас. Він буде найсильнішим для вас. Це те, що зможе повністю змінити ваше життя. Проходьте сюди наперед, не соромтеся. Під ваші гучні оплески, давайте ми привітаємо. Можливо, ще хтось є, але ви соромитесь, виходьте наперед сюди. Це класно, це не соромно, це навпаки, це класний час, коли відбудеться найкрутіша, найсильніша зміна в нашому житті. Знаєте, сьогодні день, який змінить ваше життя. Тому я дуже радий те, що ви відгукнулися сьогодні, те, що ви вирішили посвятити своє життя Господу. І, можливо, хтось ще є в залі, ви можете під час молитви також виходити. Але я просив би вас, щоб ви могли повторити молитву зі мною, за мною. Але просто як від свого щирого серця. А зал ми підтримуємо у цій молитві. Дорогий Господь, я прошу Тебе, прости мене від усякого гріха. Очисти моє серце від всякого зла, поганих думок. І прошу Тебе, зміни моє дитя. Стань моїм Господом. Ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Ці оплески для вас. Давайте ми привітаємо тих, хто покаялись.